Друзі, це просто жахіття. Це в нас літня кухня. Ми тут ремонт не робили, не було коштів, не було коли, кому. І так ми тут, ну, я ціле літо тут товчуся, готую, все роблю, все в літній кухні. Але, ну, я ж кажу, до ремонту в нас руки не доходили. Час від часу, як хто в селі живе, знає, миші появляються, це таке, що, ну, нікуди від цього не дінеться. Але це вже вообще жах. Появились криси в літній кухні. В сараї то були, ну, це теж, купляємо ось такі таблетки, розкидуємо і пропадають. Ціле літо не чутно було навіть в сараях. Це на осінь появились, почали кидати ці таблетки, а це вже в хаті появилось. Ну, я просто в такому шоці, що кошмар. Тому накидала ось в дирочки такого цих таблеток. Ось так кочерешкою трошки туди далі просуну. До речі, руками не можна брати. Криси дуже відчувають запах людини, і потім, якщо вони відчують, що запах людини, вони їх не будуть їсти. Тому руками не можна брати. Розбила дві пляшки і так розбиваю на міленькі-міленькі друзки, щоб було мілесеньке-мілесеньке скло. Ось набите скло і засипаю туди, в ці щілі. І те ж саме стараюсь їх туди засипати. Підмітаю. У нас тут, друзі, умивальник стоїть, тому і не бачили цих. Якби, звичайно, ну, побачили, то ми б раніше були б. Ну, а взагалі, ну, сподіватися, що в кухні будуть криси, я навіть, ну, ніколи не могла собі цього подумати такого. Тому не бачили, тепер побачили, то звичайно. І ось в мене тут трошки те, що вони понагрібали. І теж засипаю ці щілі. Теж запихаю туди. Це, звичайно, тимчасово, тому що треба цим зайнятися серйозно. Ось в мене є такий церезіт. Зараз буду розводити водою і замащувати. Нюша. Це тут як тут. Ну, чого ховаєшся? О, красуні наші. Що, що, що? Ой, ти моя хороша. І ось, друзі, з такої консистенції в мене вийшло цей розчин. Можна цементом, ну, в мене що є, тим я і вирішила замастити. Тут уже, бачите, до нас хтось мастить. Але, ну, скільки ми жили, то, слава Богу, цього і біди не було. А це вже полізло. Так, туди добре набиваю, щоб воно зацементувалося. І щоб... Бо стіни ж глиняні. Що їм? Вони їх раз-два і попрогризали. Звичайно, треба робити ремонт, ну, поки що не наразі і не, на, не, не по можливості. Ну і так далі. Ось так, друзі, замостила. Показую не для того, щоб люди обсуждали, які в нас тут безпорядки, а для того, може комусь знадобиться саме так, як треба боротися із гризунами.